даний громадянин зізнався в скоєнні ряду квартирних крадіжок як поточного, так і минулих років. По даному факту порушено кримінальну справу за статтею 185, часть 3 Кримінального кодексу України. Підозрена особа при скоєнні квартирних крадіжок проникала в квартири шляхом підбору ключа, не порушуючи обстановки в квартирах, звідти викрадала золоті вироби та гроші.